Так, сьогодні у нас заміна лампочки ближнього світла Ford Mondeo 4. Це дальній, це габарит у нас. Габарити я ставив такі діодні колись. А ближнє світло ліво. Бачите, ліва фара чомусь частіше всього згоряє. За 85? І ліва фара, вона. Е Буде штраф 340 гривень згідно наших правил дорожнього руху Адміністративного кодексу України. Ліва фара повинна міняти. Так само ліва фара, лівий задній габарит, якщо не горить теж штраф. Всі праві лампочки, повороти ну, не штрафували, по крайній мірі, мене ніколи за всю мою практику. За 2002 року я катаюсь на машинах. Тільки за ліву фару штрафують, якщо не працює. Ближний світлофар. Так що сьогодні ми міняємо. Для цього нам треба один, другий. Ось такі вони, бачите, під крестову і під, і під зйозочку, там те, що йдуть, і під плоску можна. Ну, те, що є під руками, я плоскою такою, бо в мене нема з собою інструментів, я за містом. Ось я відкрутив, зараз буду виймати. Відкрутив ще ось цю, бачите, дві такі ось, які тримають цю решітку. Я ось ослабив для того, щоб у нас тут був трошки більше доступ. Зараз знімаю фару. Значить, коли відкрутили ці два саморізи, трошки отак фару наперед трошки, і отак сюди виймаєте, бачите? Ще раз показую, трошки наперед. Сюди наперед. Сюди. Раз. І трошки ось так от його бачите, трошки вниз. Раз. І фара у нас, фара у нас в руках. Знімаємо розйом. Думаю, тут все у вас вийде. Тут навіть фіксатора нема. Оце розйом знімаємо, витягуємо і відкриваємо. Відкриваємо ось ці, ось ці лючок. Бачите? Ось раз. Ось два. І оцю шторку відкриваєте. І там буде у нас доступ до тої лампочки аж сьома. Зараз я покажу детально. Так, бачимо розйом. Бачимо, що він трошки тут питався окисатися. у кого є для контактів очисник, можете трошки його, бачите, тут обламано. Очисником можете трошки його тут пропшикати, про щоб було все тут чудово. Тут бачите трошки є накипця. Ось так Так що попутно можете обдивитися що тут у нас є бачите от обратка на радіатор іде, з радіатора верніше. попутно подивіться що там патрубки якісь інтеркулери завжди попутно щось робіть не помішає все подивитися щоб все було чудово тут в мене все ухожено Стан нормальний, а ось сама, бачите, така фара, це у нас габарит. Це сам розйом, бачите, він гарненький. Але водичка там трошки якась була, бачите. Це у нас для повітря, ось такі бачите штучки. Це у нас регулювання по висоті, по... в бік вправо. Ось нажимаємо ці, бачите, одну нажали. Другу нажали і, і добираємося до лампочки. Ось наші лампочки. Пауків теж зганяєте відсюди, бо тут їм не місце. Тут бачите, чистенько все, герметично було. Все добре. Все, міняємо лампочку дальнього світла, ось вона Філіпс. Аж сьомо, бачите, от H7. H7, 12 вольт, 55 Вт. Бажано міняти, кажуть, пару, але зараз в мене немає можливості я за містом. Бачите, паук. Паук втік. Все. Все, міняємо. Тут те, що просто. Тут у нас просто... Что без помощника не разберешься. Ага, вот нажимаем, вот так раздается, вниз. Вот так. Видите, такие, вот этот, нажимаем вниз. Хоп. И лампочка у нас уже вильна. Я вильна, трошки божевильна. Наша спиралька, видите, она перегоревшая. Ось це лампочка. За цоколь не беремося, хто не знає, За цоколь братися не можна, тому що теж вийде зі строя. Тут все повинно бути теж в чистоті. Що, пішов брати лампочку? Ось моя лампочка У мене є на ці випадки. На ці випадки у мене завжди є запасна. Ось вона. Аж сьома. бачите, спіралька ціленька, тут все нормально. Будемо зараз її ставити, а цю візьмемо для того, щоб купити запасні, щоб лежали як завжди в машині у вас наближне світло. Все, ребят, в принципі, все ставимо обратно в обратному порядку, як я казав, да? фару тоді вставляєте, як ми її виймали. Ми отут сюди вставляємо, а тут вниз і туди розберетеся. Думаю, до цього це, це я повинен вас вчитися. Всім всього найкращого, Христос Воскрес! Воскресна Україна. Слава Богу, всього найкращого. всім. І що всі ваші мрії збувалися. І бажаю нам швидкої перемоги. Слава Богу, слава Україні! Слава всім героям, хто віддав життя за цілісність та незалежність нашої країни. України! Всім найкращого всього з Богом! Пишіть коментарі, ставте палець обов'язково вниз. Для того щоб був в мене зріст.